Олег Михайловський родом з Білогір'я. 16 років тому потрапив в аварію. З того часу пересувається на інвалідному візку. Наразі живе у Вінниці. Місяць тому влаштувався працювати касиром в одному з маркетів міста. До цього я ніде не працював. Не було можливості, точніше, ніяк не було можливості. Не було де, тому що ніде таких вакансій ніхто не пропонував. Це вперше. Зараз я себе відчуваю важливим людиною, яка дійсно допомагає людям, намагаюся себе забезпечувати і вдома намагаюся також щось передати, щоб чимось хоч якось допомогти. За місяць роботи, розповідає Олег Михайловський, непорозумінь з покупцями не було. Обслуговувати клієнтів йому за потреби допомагають колеги. Буває, що не завжди замічають, що на колясі просять сигарети подати. Я кажу, що зараз попрошу касира якогось, може подадуть. А вони, а це якісь нові правила, що я кажу, ні, вибачте, просто я не зможу достати. Вони, ой, вибачте, побачили, що на колясці. Марина Мізюк працює касиром у цьому ж супермаркеті. Дуже хороша, відкрита людина. Якщо просто він про допомогу, нема в цьому питання, підійшли, допомогли. Всі все прекрасно розуміють. Помієте, що на інвалідній коляскі. Але ну, обслуговування гарне, мені подобається. Я вже тут не перший раз знаходжуся, так що мене все устраює. У цьому магазині працюють четверо людей з інвалідністю. Двоє касири, двоє куховарять. Ми не шкодуємо, вони дуже приємні люди, з ними легко спілкуватися. Вони виконують свою роботу, знають свою роботу, люди їх сприймають абсолютно нормально. Ми для них облаштували туалет, створюємо їм умови такі, щоб їм було комфортно з нами працювати. Олег Михайловський знайшов роботу через центр реабілітації «Поділля». Там з вересня минулого року діє грантова програма соціального супроводу людей з інвалідністю при працевлаштуванні. За цей час працівники центру допомогли знайти роботу 26 особам. Окрім касирів, продавців, консультантів, працюють ще у нас масажисти, пакувальники, піцеристи, кухарі, помічники кухарів. Потрібно обійти 10, 20, а то й більше роботодавців для того, щоб вони відгукнулися взяти людину з інвалідністю до себе на робоче місце. Ірина Аріон, Катерина Мартич, Олександр Базюк. Новини Поділля Центр.